Здравствуйте, ребята, я з України, у нас війна йде, хочу за вас помолитися. Хай була вся тишина, було все спокійно, цього нічого не було. Амінь. Хочу поділитися по сьогоднішньому откровенні по другому ролику. Знаєте, можна сказати, що двадцять, навірно, є в Віки церкву затобила самое модное место, потому что люди. Почти? Чтобы... То що було, тому що люди хотіли общатися, переш... пересечення, таких движеннях. І вони це було в них, їхнє бажання було. Но Мир, он копірував із церкви бізнес, копірував всяческу церкву і різні мероприятия, що є. У міру все знімалося, копія, все із церкви, що в мір брали, все із церкви. А тепер можемо все ввідять конфірацій, що прозійшло з 21 віком з'явилось інтернет. Що помінялося? То, що у людей вже з'явилось інтернет, із цим, і вже до церкви стало не сильно людям. Є, але й новини та кіно, оце все почалось показувати. А в двадцятому віці було, люди знали, що там кіно якесь отне тиждень буде і ждали його. А зараз воно без остановки. Що хочеться показує. Ребята, вам цей роличок там буде розсилочка наверху.